Вітаю в ефірі 12-го каналу програма «Духовна абетка». Мене звати Марія Вавренюк. Традиційно ми говоримо про те, що турбує наших глядачів. А сьогодні це повномасштабна війна Росії проти України, осторонь якої не може бути і церква. Разом зі мною сьогодні Андрій Закидальський, очільник Маневицького деканату Волинської єпархії Православної церкви України. Рада вас бачити. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Христос воскрес! Отче Андрію, нині війна активізувала перехід парафій Московського патріархату до лона Православної церкви України. Бачимо, що з кожним днем їх стає все більше. І от хочу вас запитати, чого чекати нам далі? Ну, цей процес буде продовжуватись безумовно. Він буде мати різний вигляд абсолютно. Справа в тому, що наші люди надзвичайно мудрі. Читаючи, освічені, здатні робити висновки. І на сьогоднішній день в новітній українській історії ми не бачили того, що відбувається зараз. І людям, українцям православним, хочеться бути православними українцями, незалежними від сусідньої держави, тим паче від тієї держави, яка дозволяє собі такі звірства, які ми сьогодні спостерігаємо. І безумовно, українська церква сьогодні помісна, яка отримала Томос і стоїть в ряду інших помісних православних церков. І кожен православний волинянин, українець, сьогодні собі здатний задавати дуже серйозні запитання і шукати на них відповідь. Наприклад, якщо я православний, до котрої із 15 помісних церков, згідно диптиху помісних православних церков, я належу. Цих церков у диптиху 15. Кожен може подивитися сьогодні. Ця інформація абсолютно доступна. В диптиху помісних православних церков Російська православна церква займає 5 місце. І наймолодшою помісною православною церквою в сім'ї помісних православних церков є Православна церква України. Тобто сьогодні волиняни себе запитують, якщо я волинянин, то до котрої із 15 помісних церков я належу? І варіанти лише два. Або до Російської православної церкви, або до Православної церкви України. Оскільки УПЦ Московського патріархату є складовою частиною, невід'ємною складовою частиною, як написано, в установчих документах Російської православної церкви. Є частиною Російської церкви. І люди це сьогодні розуміють, роблять висновки. Буває дуже боляче. І тому цей процес однозначно буде тривати. Я думаю, ви знаєте, який наш народ надзвичайно толерантний, люблячий. Ми звикли, ми вміємо десь поступатися, але сьогодні все платиться надзвичайно висока ціна. Ціна крові, ціна людських життів, тому українці стоять рішучіше. Вони хочуть чути мову рідну, в рідному храмі. Вони хочуть бачити абсолютно здорову позицію своїх пастирів, священиків. І тому цей процес буде тривати однозначно. Отже, на Волині в нас така ситуація, можна сказати, десь порівно парафії УПЦМП та Православної церкви України. Цікаво, яка ситуація у вас на Маневичині? Ну, на сьогодні ситуація така не зовсім однозначна. Десь в певній мірі процеси, розмови тривають фактично в кожному населеному пункті. Але якщо говорити про статистику, на сьогоднішній день, до речі, наш колишній Маневицький район був найбільшим районом Волинської області. У нас приблизно 70 населених пунктів, а відповідно це величезна кількість храмів, величезна кількість священнослужителів. На сьогоднішній день поки що парафії Московського патріархату їх значно більше, але є дуже серйозний рух щодо зміни юрисдикції від Російської Православної Церкви до Православної Церкви України. Якщо, наприклад, 20 років тому в нас було лише 4 громади Київського патріархату, то на сьогодні 18 парафій
моляться рідною мовою в лоні помісної Української православної церкви. Чи спілкуєтеся ви з представниками Московського патріархату? Якщо спілкуєтеся, то яке воно спілкування? Я вам скажу, священники, до речі, от, коли ми говоримо Московський патріархат, їх це дуже ображає насправді. Я стараюсь це розуміти, оцю якусь таку внутрішню образу, але це беззаперечний факт, на жаль. Спілкування в нас абсолютно здорове, нормальне. Ми вітаємось, ми обіймаємось. Ми інколи бувають такі в нас точки дотику, які мене надзвичайно радують. Коли була Революція Гідності і гинули в центрі нашої столиці, в місті Києві, лилась кров, то був момент, коли я був просто щасливий, коли ми разом служили Літію заупокійно, коли ми згадували чотирьох наших волинян, які загинули там. Тобто таких прикладів досить багато. Бувають прецеденти, коли ми навіть з одного молитовника або з одного требника читаємо молитви, проважаючи сьогодні наших військовослужбовців на наші південно-східні рубежі. Тобто благословляємо вранці разом, почергово читаємо молитви, окроплюємо святою водою. Тобто я так спостерігаючи скажу, що спілкування стає тісніше. Дуже багато мудрих, абсолютно толерантних, надзвичайно освічених священиків сьогодні в Українській православній церкві, яка в єдності з Московським патріархатом. Я розумію, що їм дуже непросто, тому що потрібно самому собі дати відповідь на ті запитання, які ставлять їхні парафіяни. Всі останні роки звучала така риторика: наша церква українська, наша церква українська. Але сьогодні не 17 століття, не 18, кожен парафіянин найвіддаленішому селі має можливість відкрити мережу, подивитись і сайти, і документи, і так далі. І священники також це усвідомлюють і шукають якісь шляхи до того, щоб залишатися пастирем для своєї пастви. І це з кожним днем стає набагато складніше. Ви знаєте, що нещодавно відбулося засідання Священного Синоду Російської Православної Церкви, на якому був відсутній блаженніший митрополит Онуфрій. Зрозуміло, що він теж дуже в непростій ситуації, тому що при зустрічі з московським патріархом Кирилом, який фактично благословляє вбивство українців, потрібно щось казати патріарху, своєму безпосередньому керівнику. А це непросто, тому що потрібно буде повертатись до своєї пастви, тому і митрополит не поїхав, я так розумію. І сьогодні, згідно логіки, мало б відбутися вже засідання Священного Синоду УПЦ Московського патріархату в Києві. Поки що, наскільки я знаю, тривають дуже серйозні розмови, тому що неоднозначно сприймаються і події, які відбуваються в нашій державі. Єпархій багато в різних регіонах, і в Центральній Україні, і в Західній, і в Східній. Сприйняття теми помісності Української церкви теж неоднозначне. Я думаю, що викристалізовується абсолютно здорова позиція. Тобто священники справді шукають спосіб виокремити себе від Російської Православної Церкви. Бо виходить дуже дивна річ. Все життя говорили, ми не маємо відношення до Російської церкви, а на сьогодні є прохання до Вселенського патріарха допомогти порвати із Російською церквою. Ось такі речі. Я переконаний, що, звичайно, це буде непросто, але Українській церкві бути вороття назад немає, однозначно, лише вперед. Українська мова буде лунати у всіх храмах Волинської єпархії, зокрема. Ви знаєте, я неодноразово спостерігаю, як вперше відбувається богослужіння українською мовою, як реагують на це люди. Про це якось дивно навіть говорити. На 30-му році незалежності вперше почути «Отче наш» українською мовою. І це людей окрилює.
навіть люди похилого віку цього чекали все своє життя. По суті, за це боролися, за це покладали свої життя і наші попередники в різні роки відродження Української Церкви. Але сьогодні ми маємо помісну церкву, повинні бути за це Богові вдячні. І на сьогоднішній день, майбутнє, я вірю, України загалом в тому, щоб для наших сусідів, для всього світу бути не лише житницею якоюсь такою продуктовою, але й прикладом, стержнем духовності, моралі. Ці виклики стоять. Це все в нас ще попереду, звичайно. А ми зможемо з цим справитись лише, коли будемо єдині. Ви собі уявіть, якби в Україні була завжди єдина помісна православна церква. Я переконаний, що цих подій, які зараз відбуваються, напевно б, ну, або не було б взагалі, або були б зовсім інші. Тому що не було б кого захищати, визволяти і тому подібне. Оця ідеологія руського міру, ми бачимо, наскільки вона лукава, фарисейська, наскільки подвійне дно в цих словах. Коли ти кажеш високі слова, пафосні, про любов, про милосердя, про братів, а тут знущаєшся над дітьми або над людьми, яким зв'язують руки, тому подібне. Ну і тим паче є ще такий момент, про який, я думаю, ми ще почуємо. Я не знаю, можливо, я просто не володію інформацією, але ви знаєте, що і Генеральна прокуратура на сьогоднішній день, поки що вголос про це не говориться, але є багато прикладів конкретного сприяння ворогу, окупанту. На жаль, в лоні Української Православної Церкви, Московського Патріархату. Я переконаний, що на Волині цього немає, але хочеться вірити, що саме так. Але ми знаємо про інші населені пункти. Ось так, така справа. Цікаво, чи багато священників Московського Патріархату ви знаєте от з свого краю, які порвали з РПЦ? Навіть починаючи от з того моменту, коли наша церква отримала Томос. Ну, якщо говорити про Волинь загалом, так, є такі священники, дуже поважні священники, хороші. І я вам скажу, вони радіють, що вони сьогодні в сім'ї помісної Української Православної Церкви. Із Полісся, зокрема, є такі священнослужителі, надзвичайно освічені. І що відбувається? Наприклад, парафіяни конкретного храму говорять до свого священника: «Отче, у нас триває війна, і в нас є ворог. Це не якісь хаотичні події, випадкові. Є ворог і є жертва ворога. Батюшка, може, прийшов час все ж таки бути в лоні Української церкви, молитись рідною мовою». І мудрий той священник, який чує в цей момент своїх людей, своїх духовних чад, своїх дітей. Бо пастир – це той, хто йде попереду. Взагалі, в нашій культурі, хто був маленький і мав можливість пасти стада, так, в нас як йде отара, а ззаду йде пастух. Це в нашій культурі. А в культурі Христа було навпаки. В Євангелії ми чуємо, що паства чує голос свого пастиря і йде за ним. Але у нас складаються парадоксальні речі. Коли паства вже визріла і каже: «Отче, пастирю наш, дивіться, що відбувається». Тобто всі зрозуміли, окрім окремих пастирів. Я повертаюся до того, що священнослужителі чекають рішення свого священноначалія. Тобто переважна більшість, основний відсоток священників Московського Патріархату на Волині вірять, сподіваються, надіються, що будуть прийняті якісь рішення предстоятелем церкви, блаженнішим Онуфрієм, який залишається в підпорядкуванні Московського патріарха Кирила. Тобто потрібно займати серйозну позицію, тверду позицію, казати так, ні. А от така половинчатість, ну, вона не може тривати вічно. І так чи інакше, я знаю, що кількасот священиків, якщо не помиляюсь, більше 200 священиків із Волині написали звернення і до предстоятеля, і до патріарха Кирила, і так далі. І ми всі, напевно, чули про той міжнародний церковний трибунал, про який вже не знаю, хто тільки не говорить. От. Тому в священників є надія. Я так розумію, що священники УПЦ
Московського патріархату, дають ще поки що шанс своїм архієреям і сподіваються, що вони їх почують. Ну, напевно, дуже важко тим священникам, де парафія все ж таки вирішує поставити ось це запитання, отче, то коли ж? І вони, напевно, як між двох вогнів. Тут не дочекалися, і тут люди пробудилися. Так, власне, от в розмовах із священниками, громади яких долучились до Православної Церкви України в нашому благочинні, в нашій єпархії, у нас були годинні розмови, абсолютно щирі, відверті. Є священники, які підтримують крок своєї пастви, але самі не очолюють цей процес. І якби вони стали на чолі цього процесу, то люди наші, щирі, люблячі, побожні, просто почали б їх любити ще вдвічі більше. Бо я бачу приклади конкретні. А коли відбувається те, що відбувається, і священник не чує, це людям надзвичайно боляче. Надзвичайно боляче. А що кажуть? Яка основна причина? Чому? Я вам скажу, що навіть конкретної відповіді від декого я не отримую. Ну, ви не розумієте. Є посилання на канони. Коли ми чуємо про присягу, то насправді ніхто не присягався служити Російській імперії. Ну, тобто, в священника складається ситуація. Наприклад, сумління, совість, як громадянина, як священника, як жителя конкретного села, населеного пункту, підказує одне, а позиція архієрея інша. Тоді священника вибір, кого слухати, свою совість і свою паству, чи свого духовного керівника, керманича. От. І ну, цей вибір непростий. Ви знаєте, що священичі сім'ї досить великі, так? Багатодітні сім'ї. Відповідно, є певне коло спілкування, є дружба, є звичайна звичка, є куми, друзі, знайомі. І ось цей крок, розірвати це кільце, досить непросто священникам УПЦ Московського патріархату. Але дехто знаходить в собі сили, знаходить рішучість. Звісно, що якби вони робили це разом, наприклад, зібрались троє-п'ятеро або цілим благочинням однодумців, звісно, що було б їм легше, але на сьогоднішній день поки що таких прецедентів або немає зовсім, або зовсім небагато. Наша церква дає можливість, і, зокрема, наш митрополит Михаїл дає можливість в будь-якому форматі, якщо говорити так світською мовою, долучитись до Православної Церкви України. Зрозуміло, що богослужіння проводиться на церковнослов'янській, ну, з російській мові, насправді. Це інша тема, іншої зовсім дискусії. Владика навіть благословляє на початках служити церковнослов'янською, але не мати відношення до країни-агресора. От. Тобто священник себе відчуває гідно, тому що він в дуже відповідальний час зробив дуже рішучий і правильний крок. Так би мало бути. От. І коли є якась там аргументація, що немає богослужбової літератури там, чи щось інше, ну, ми живемо в 21 столітті. Мені приходиться, спілкуючись з багатьма людьми, чути від мирян або навіть від священників, наприклад. А ви знаєте, що ми вже читаємо Євангеліє українською мовою? Ну, я на це відповідаю приблизно таким чином. Ну, це так, якби птах хвалився тим, що він літає. Нічого тут надзвичайно немає. Якщо священник, освічений, пастир в Україні з українським паспортом читає Євангеліє українською мовою. Ну, це елементарні речі. Зрозуміло, що так. Я сам люблю церковнослов'янську мову. Я виріс також в цій культурі, але ну, ніяких сумнівів тут немає. І мені, я думаю, як і багатьом священникам, абсолютно байдуже, що про мене думає московський патріарх Кирил. Абсолютно байдуже. Але зовсім не байдуже, як ми, як пастирі, будемо виглядати перед лицем Божим, перед лицем своєї пастви, перед лицем української історії. Це дуже важливо. Якщо говорити саме про Полісся, Маневичину, зокрема, то знаємо, що, можливо, це не так, то поправте, що там ось це питання церков стоїть гостріше, ніж десь там на Горохівщині чи в Луцьку. Можете от про особливості ці розповісти? Ну, бачите, цього року рівно 20 років, як я вже служу на Маневичині, зокрема, на Колківщині, настоятель Свято-Миколаївського храму. Там особлива культура, така глибинна,
своїм духом, своїми традиціями. Ну і це насправді тільки позитив. Ну, оскільки досить далеко від обласного центру, тому і характер відносин між священником і паствою трошечки відрізняється. Зрозуміло, що Горохівщина і Маневичина також мають свої відмінності. Я скажу, що Поліссю завжди притаманна була особливе вміння молитися. Тобто це не якісь поверхневі такі речі, а глибинні, ціннісні. Люди читають псалтир вдома, люди по-особливому переживають, як і всі в Україні, за наших військовослужбовців. Тим паче, що ми досить близько до Білорусі, будемо так говорити. І це теж вносить свої корективи. Полісся завжди мала свій такий окремий характер, глибинний. Священники навіть однієї церкви, наприклад, Православної церкви України із Полісся, відрізняються своїм духом, своєю культурою від священників з інших регіонів, наприклад, там від Центральної України, чи навіть на теренах Волині. А в чому це проявляється? Можливо, більш емоційніші чи більш різкіші? Ні, я б не сказав, що різкіші. Я не можу. Всі люди хороші, всі чудові. Взагалі, у нас Волинь – це благословений край, і багато хто на теренах України вважають Волинь такою колискою справжнього православ'я. От я це кажу не тому, що я живу на Волині, а тому, що чую це із уст інших людей, з інших регіонів, з інших областей нашої держави. Вони надзвичайно справжні. Просто люди надзвичайно справжні. От, ну от вони є такі, які вони є. Вони справжні, вони щирі, вони віддадуть останнє, вони допоможуть тоді, коли навіть там вдома щось не зроблено і так далі. Якщо це стосується храму, тим паче. І взагалі в нашій українській культурі найкращий рушник, всі зусилля завжди присвячувались храму, Дому Божому. В нас десь є такий особливий спосіб спілкування, навіть міжконфесійного на Поліссі також. Я не пам'ятаю якихось таких гострих моментів, якихось сварок, там, ну, не пам'ятаю за оцих 20 років, про які отак можна було б говорити. Звісно, що були дуже непрості часи, особливо ще до отримання Томосу православною, помісною Українською православною церквою. Коли ми не рукоположили священнослужителі, митрополит Яків покійний, владика Яків, це був серпень 2002 року, рукоположили мене в червні, а в серпні в Старому Чотириську є таке село в нас, ми знаємо, що там є монастир Московського патріархату, і ну, я досі пам'ятаю той момент, як було поламано хрест, який освятив митрополит Яків, в Бозі спочили, на місці, де зараз стоїть храм, український храм. Місцеві насельники монастиря Московського патріархату просто його розламали на дві частини. Ну, це вже, на жаль, речі, які сьогодні не приховати. І от інколи, коли мене запитують, а яка різниця, батюшка, яка різниця от між тож і це церква, і це церква? Кажу, звісно, що одна церква і інша, але от різницю там дуже чітко було явно видно. І взагалі коли говорять про російсько-українську церкву, про правильність, про канонічність, це на Поліссі особливо актуально звучить, так, десь таким червоною лінією, як би сказати. Спочатку священники Московського патріархату казали, коли ви отримаєте Томос, ми тоді без проблем будемо з вами співслужити. Томос отримали. Кажуть, ну, є моменти з Томосом. Щось, коли вас визнають ще хоча б кілька церков, ми тоді будемо з вами співслужити. І це постійний процес, постійний процес. Для того, щоб пояснити мирянам, я вдаюсь до такого прикладу, знаєте, уявіть собі сина або доньку, який каже, ну, в мене є мама, але я почну її любити,
тоді, коли з нею всі будуть розмовляти. От коли сусіди всі почнуть з нею говорити, всі, а є сусіди, які ніколи не будуть з нею говорити, зокрема, російський патріарх Кирил, тоді і я буду. Тоді постає інше питання, а хто тоді ти? Який ти син, яка ти донька? І чи донька взагалі, чи син? От, тому священникам досить непросто. Я вірю, що наші собрати гідно пройдуть цей непростий період історії і залишиться із своїми паствами, бо для людей надзвичайно, як такий лікуючий пластир, коли їхній настоятель почув, вони молились, разом за воїнів, за військовослужбовців, навіть церковнослов'янською мовою. А коли їх ще священник почув, і вони долучились до сім'ї помісної православної церкви, це немає слів. Це справжній пастир, який не злякався вовка, який вболіває за свою паству, думає про їх завтрашній день. Майбутнього на Волині, якогось квітучого майбутнього в російській церкві немає. Хотіла поділитися з вами ще одним прикладом, однією історією. Її можна назвати от така маніпуляція. Одне село на Волині, і священник Московського патріархату говорить: вибирайте, або я, або не я. Тобто, як на мене, це така маніпуляція, коли священник не про церкву говорить, а про себе. Тому що я от знаю, що в селі батюшка – це авторитет. Так, безумовно. І люди такі думають, а як же батюшка від нас піде, він з нами не буде, треба бути з батюшкою. Що робити людям в такому випадку? Я вам скажу так. Вже тиснути на жалість не вийде. Тому що ціна платиться, як я говорив, надзвичайно висока. Ще вдаються деякі священники. Коли є проблема, знаєте, з ким залишити дитину, так? Тато каже, ти кого більше любиш, маму чи мене? І тоді як поступати дитині? Це серйозні речі, за якими йде відповідальність, в першу чергу, духовна. Це, можливо, відтягне для цього священника ще час його перебування, якщо він не почує свою паству, на даній парафії, але це не може тривати вічно. В 18 столітті, так, на початку 19-го, священник був той, до кого йшли, що він прочитав листа. Якщо хтось написав листа, то люди йшли і кажуть: батюшка, ви в нас найосвіченіший, прочитайте, будь ласка, лист. Сьогодні в нас в храмах і на Полісі, і в Луцьку, і по всій Україні стоять люди з двома вищими освітами, з трьома. Люди читаючи, знаючи, розуміючи. Мало того, є ще голос совісті. Ми ж всі українці, ми всі громадяни незалежної української держави. І ми не кажемо, що в Грузії повинна бути українська церква. Або в Росії. Хоча треба було б, напевно, говорити, так? На сьогоднішній день величезна діаспора. Я колись в розмові із архієреєм Московського патріархату, владика каже, треба, щоб все було з миром, все по-божому, по справедливості. Кажу, дивіться, справа в тому, що величезна українська діаспора в Російській Федерації. Скільки парафій української церкви є на території РФ? Тобто немає абсолютно. Ми настільки толерантні, що ця толерантність нам дуже часто, непросто дається, дуже непросто дається. Хочеться, щоб все було мирно, безумовно, і воно і буде мирно, я переконаний. Бувають моменти, коли громада приїжджає, тобто люди доросли до того, щоб ставити сміливо священнику конкретні запитання. Батюшка, то що наша церква російська? І священник мусить якось або сказати так, або якось маневрувати. І приїжджають один раз до мене на розмову, інший раз. Бувають 3-4 рази. Це годинами ми спілкуємось. Я розумію, що в священника складається непроста ситуація. Він не чує їх, просто не чує. Я десь шукаю собі сміливості, рішучості і кажу, зустрічаюся з священником, їду додому. Кажу, отче, ваші люди були в мене 3 або 4 рази. І кажуть, наш батюшка нас не чує. Я кажу, я ще вас прошу поки що, почуйте, будь ласка, якщо ви пастир, почуйте свою паству. Це найбільш безболісний шлях. Тоді залишається єдність.
тоді немає якихось глибинних образ. Тому що це дуже важко заживає насправді. Коли священник, який повінчав дітей, внуків, а в кінці кінців просто сказав, я з вами не буду. Ви не такі, все, що українське, неправильне, хрещення недійсне там і тому подібне. Вже оця риторика, це вже вчорашній день. Ми всі розуміємо, що це був лише спосіб тримати в таких оковах. Ці окови вже скинуті. Сьогодні пелена вже спала з очей, і всі чітко розуміють, хто є хто. Нині, крім от пробуджень парафій, церковних громад, в кількох уже областях України я бачу такі заяви від обласних рад. В нас от було і на Раді церков, і наша Волиньрада пропонує заборонити Московський патріархат в області. На ваш погляд, чи доцільно робити от такі пропозиції, і чи матиме це якийсь результат? Я вважаю, що це робити потрібно. Результат воно буде мати, напевно, не дуже однозначний, але робити навіть заради того, щоб це питання виносити справді на такий перший порядок денний. Це дуже важливо. Ну, уявіть собі, ну, давайте спробуємо пофантазувати. Наприклад, ми не жителі Волині, так, а жителі, я не знаю, Підмосков'я. Так? І там, припустимо, 12 тисяч парафій Православної Церкви України. Тобто так, як є, тільки навпаки. Ви собі уявляєте, якби якась місцева рада там засідала і думала, а може ми не будемо ображати українців, які діють на території Російської Федерації. Тобто, ось таким чином. Виносити на поверхню потрібно, спілкуватись треба. Люди, звичайно, згідно Конституції, мають право сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної. Тобто, молитись ніхто не забороняє. Але вголос місцева влада, зокрема Волинська обласна влада, звичайно, має право сказати і повинна, тому що ми всі громадяни єдиної незалежної української держави, що оглядатися на Кремль вже не потрібно і не можна, і це взагалі гріховно. В першу чергу це гріховно. І священники повинні усвідомлювати ось цей момент. Отже, дякую, що завітали на розмову. Я думаю, що і наші глядачі почерпнуть для себе щось корисне і, можливо, приймуть якісь рішення. Спасибі. Щиро дякую. Христос воскрес! Воістину воскрес! І сьогодні моїм гостем був Маневицький благочинний священник Андрій Закидальський. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе один одного та не вірте на слово, аналізуйте та перевіряйте те, що чуєте. До зустрічі!